Мої вітання! В ефірі телеканалу М-студіо програма «Діалоги». Як завжди у нас в гостях цікава неординарна особистість. Письменник, блогер, онлайн-підприємець і мандрівник Орес Зуб. Зустрічайте! 110 країн у вас уже за плечима. З чого все починалося? Якщо говорити про подорожі безпосередньо, ну, почалося з першої країни Україна, так, де я народився. От, і так вийшло, що ще буквально в шкільному віці мене батьки відправляли в різні англомовні табори, де я вивчав англійську мову, де спілкувався з іншими однолітками з інших країн. І фактично, що от з 10 років я почав дивитися, якби, що є навколо, розуміти, що в нас не є центр всесвіту, хоча це були такі, мабуть, менш свідомі подорожі раніше, так? От. А більш самостійні мандрівки почалися вже в університетський час. Я почав як студент їздити на різні обміни, міжнародні програми, стажування. Ну і так закрутилося, апетит почав зростати. І коли закінчив навчання, часу мене стало більше, відповідно, я, ну, почав шукати шляху, як я можу їздити далі і довше. Ось. І в результаті от якось кристалізувалася ось ця мрія, яка десь в підсвідомості лежить багатьох людей, але, мабуть, не всі на неї наважуються, про те, щоб відвідати всі країни світу. От. Десь, мабуть, коли я вже відвідав понад 50 країн, я подумав, типу, було б прикольно, типу, всі країни відвідати. І з того часу так, ну, досить ґрунтовно працюю в цьому напрямку. Я багато разів був на Закарпатті, я сам львів'янин, відповідно, тут часто бував і раніше. От я щойно говорив нашим колегам, які тут поряд, так, біля камери знаходяться, те, що ще от в юному віці, коли ми говоримо там підлітковому, я їздив в Ужгород на змагання з тенісу кілька разів біля стадіону, там тенісні корти, я досить пам'ятаю добре цей час, тому починається відтоді. А крім того, от мій перший бізнес, пов'язаний з подорожами, це ukrainetravelsecrets.com, це англомовний онлайн-путівник по Україні. І, власне, частина профільна у ньому – це організація турів для іноземців по Україні. І коли в мене були різноманітні запити від клієнтів, то лева частка з них, якби їхній маршрут пролягав по Закарпатті. Ось, і тому я тут досить багато всюди побував, насправді, так. Навіть були дуже цікаві кейси, коли мені доводилося шукати якесь коріння, там, якісь документи, архівні дані сімей, які тут проживали в довоєнний період часу, що теж ясно, що дозволило мені зануритися глибше в Закарпаття, в принципі. Подорожі – це хобі чи вже трошки більше щось? Це мій стиль життя, це його невід'ємна частина. Це один із основних двигунів мотивації, який мною драйвить у виконанні якихось інших речей. Так? Я подорожую як і сам, так і з дружиною, так і з друзями і групою. От, спільних подорожей не організовував ніколи, тому що це абсолютно інший бізнес, так? Але перша спроба в нас така є вже. Ми в травні організовуємо спільну подорож підписників, так, моїх читачів на яхтингу Грецію. Наразі набирається гарна тусовка, я думаю, що це все вдасться, і фактично це таке своєрідне, ну, логічне продовження тої діяльності, якою я так займаюся. 90% подорожей я здійснюю разом з моєю дружиною. І я думаю, вона не проти. Тобто все нормально. Так. Хоча ясно, що є моменти, куди їду сам. І для цього в нас є дуже хороша домовленість. Тобто, якщо я збираюся, виникає можливість поїхати в країну, куди потенційно хоче моя дружина, Мартуся, то ми вирішили, що в такі країни ми їдемо разом. Якщо, скажімо, я збираюся в країну, куди вона їхати потенційно не хоче, наприклад, Мавританія, про яку вже згадував, та, тоді вона не відпускає самого, а собі компенсує якоюсь іншою мандрівкою. Тому от такі прості правила, і наразі вони налаштовують. Яка країна вразила найбільше, і яка культура ближче вам? Це найбільш популярне запитання в різних інтерв'ю, і на нього в мене відповіді немає. Тому що мене кожна країна вражає по-своєму, я про кожну з них можу досить довго і детально розповідати. І я навожу такий популярний приклад, для мене принаймні, те, що от яка країна, як її виділити? Це своєрідне поєднання там для художника, а яка його улюблена картина,
або для простої людини, який улюблений фільм, так? Тобто, от в момент, коли ти це переживаєш, мабуть, так він для тебе є улюблено, бо ти найбільше відчуваєш ці враження. Хоча з часом вони між собою якось накладаються один на одне і загалом формують твій кругозір. Тому я якусь виділити одну не можу і не хочу. Єдине, що я готовий зробити, це ясно, що Україну, тому що я завжди повертаюся сюди. Тут мій дім, так, я бачу багато можливостей, і в принципі мені так вдалося своє життя влаштувати, що чудово тут почуваюся і бачу купу перспектив і майбутнє. А яка культура найближча вам була? Під час подорожей? Ну, мені східноєвропейська культура найближча, так, тому що я тут виріс, ці речі мені є звичні, тобто я себе доволі комфортно почуваю в Польщі, в Чехії, в Німеччині теж, ну, в Східній Німеччині. Ось, скажімо, в Берліні почуваюся досить добре, якщо говорити про якийсь там вже Нордрайн-Вестфален чи Баварію, це вже трошки далі для мене культура. Тобто Східна Європа, в принципі, Східна, Центральна, абсолютно мені чудово вписується. Скажімо, Південна Європа, ні, занадто повільна. Так? Тобто занадто люди повільно там приймають рішення, беруться за якісь справи і такі всі інші. Ось. А от цей наш такий менталітет слов'янський, не сплутувати з євразійським чи з руським міром, мені дуже притаманний і, в принципі, почуваюся як риба в воді. Мовний бар'єр. Як його долаєте? Ну, залежить куди. Якщо я поїду в якісь джунглі, то в мене буде мовний бар'єр з місцевими людьми, так? Але я спілкуюся, моя друга мова англійська. Я вільно нею говорю. Ще з 6 років я почав її вивчати. І зараз в світі майже в абсолютній більшості випадків ви точно знайдете когось, з ким можна мовою порозумітися. Тому з цим проблем жодних немає. От я ще і польською говорю непогано, і на середньому рівні німецькою, іспанською, французькою трошки. Ну, коротше кажучи, нема з цим проблем в сучасному світі. Навіть, скажімо, коли я був в Ірані, де люди спілкуються на фарсі, то в мене був з собою мобільний телефон, в ньому була місцева сім-карточка з інтернетом. Я собі просто вмикав Google Translate, наговорював туди якусь фразу англійською, воно видавало відразу на фарсі, людина послухала, кивнула, щось мені на телефон сказала, і воно не видало англійською. Тобто з цим абсолютних проблем немає взагалі. Як плануєте подорожі? Знаєте, подорожі – це як будь-яка діяльність. Чим більше ти цим займаєшся, тим в тебе з'являється більше досвіду. А чим більше ти маєш досвіду, тим ти здатен по ходу вирішувати складніші завдання без підготовки або з мінімальною підготовкою. Тому до кожної подорожі я готуюся все менше і менше. Якщо раніше я міг там за місяць до там починати путівники читати на форумах, якісь там закладки робити в браузері, то зараз, як правило, більшість моїх подорожей обмежується придбанням квитка на літак, ну і на тому, в принципі, все. Чи варто вірити відгукам про готель чи інші об'єкти? Якщо мова йде про big data, тобто про велику кількість відгуків, наприклад, готель, в якому там 7 тисяч відгуків, так? То це вже навіть є не те, що там середня повідка, це як певна статистика вже. І я однозначно довіряю такій інформації. Перш за все є сервіси там Booking, Hostel World, де власник не може видалити відгук. Так? І це передбачено функціоналом цих сервісів. По-друге, якщо я бачу якийсь великий показник, там, де вже сотні тисячі відгуків, я, чесно кажучи, навіть в них не вчитуюся, тому що вони за допомогою цього великих так чисел чітко показують середньостатистичний, якого рівня воно цей сервіс так чи ця послуга надається. І для мене це є великою мірою також певний вирішальний фактор, який економить мені купу часу. Тобто, якщо я бачу, що в готелі там 8,5 або більше 8-9 рейтинг, так, то я в принципі майже впевнений, що в мене там буде хороший досвід. Якщо там вже питання 6,9, так, десь нижче 7, тоді ясно, що вже є сенс десь подивитися детальніше, що там було не так, щоб вже мати якісь певні очікування. Але це хороший, так, це хороший, на мою думку, варіант, щоб зорієнтуватися в принципі. Що берете у багаж? Яким готелям надаєте перевагу? Ну, мій базовий принцип під час мандрівок – це те, щоб весь багаж, який я з собою беру, я міг помістити в carry-on luggage, тобто без попередньої реєстрації в багаж аеропорті. Так, воно надає свободу, ти не чекаєш, поки та вся стрічка з багажом крутиться, ти швидше проходиш в зону очікування рейсу. От немає варіантів, що воно загубиться, що ти сам цього не забудеш, наприклад. Ну і загалом, коли в тебе менше речей, ти почуваєшся значно вільніше.
тому при речах дуже простий принцип. От в мене рюкзачок, тут поряд белесенький, я приїхав, я з таким можу вільно подорожувати навіть на тиждень часу в будь-яких країнах світу. Стосовно питання, де я зупиняюся і як, це дуже різниця. Тому що коли подорожую з дружиною, то в нас якісь вимоги там до вищого типу комфорту. Коли подорожую сам або з якимось другом, який, ну, в принципі, цілком нормально сприймає будь-які речі, ми можемо десь собі там і дешевше пожити, так? Важлива річ просто, яка це є подорож. Якщо в мене мета якась ділова поїздка, так, ну, то я вже навколо неї собі обертаю і зорганізовую подорож так, щоб реалізовувати ту ціль, за якою я приїхав. В мене бували моменти, що я ночував в п'ятизіркових готелях, літав бізнес-класом і дешевими авіалініями, і автостопом їздив. І от недавно була подорож Західною Африкою, де я взагалі подорожував в умовах, до яких, навіть би ти заплатив іншим людям, вони би не згодились на це. Там їхав поїздом товарним. Тобто це абсолютно різні моменти, і кожна з них є по-своєму унікальна, і кожна з них дарує окремий досвід під час мандрівки. Онлайн-бізнес. Що це таке і чи вдається заробляти на життя цим? Однозначно, так. Тобто я займаюся різними видами онлайн-діяльності, і вона формується в мене навколо блогу openmind.com.ua, де я пишу про саморозвиток, де я пишу про онлайн-бізнес і пишу про подорожі. Ось. Окрім того, у мене є ряд моментів, за рахунок яких я здійснюю монетизацію, тобто це консалтингова моя діяльність. Я є організатором доволі, не кажу популярного, одного із найпопулярніших онлайн-бізнес-клубів в нашій країні «Мбіз-картель». Мене запрошують виступати спікером на різні заходи. В мене є клієнти, які звертаються за рекламою, тобто сукупності, так, звичайно, що я заробляю з цього. І леву частину тих коштів я викладаю безпосередньо на подорожі. Так. Блогер – це професія чи хобі? Це мій стиль життя, який приносить кошти. І я би, в принципі, тим займався, навіть якби за нього не платили. Але факт, що за нього платять, мені теж дуже подобається. Тому Напевно, не однозначно. зразу почали платити Звичайно, тоді. що ні. Так. Тобто це як і будь-яка діяльність. Спочатку ти починаєш ній розвиватися, починаєш, десь дивишся, що можна покращити, шукаєш точки дотику, починаєш розуміти свою справу краще, якісь налагоджуєш зв'язки, контакти, занурюєшся в середовище. От, ну і згодом вже дивишся, як це можна оптимізувати, включно так з механізмом монетизації заробітку. Якщо це питання до того, наскільки людина серйозно відноситься до того завдання, яке перед нею стоїть, так? Тобто, якщо вона хоче розвиватися професійно, хоче виходити на якісно вищий рівень у розвитку цієї діяльності, то однозначно варто вкладати ресурси часові, емоційні і дуже часто навіть фінансові для того, щоб свою справу розвивати. Так? Ось. Тобто треба вчитися, треба пробувати, треба ходити на якісь конференції, семінари, спілкуватися з іншими колегами по профілю, відноситись до того, як до окремої професії, і навіть як до бізнесу. Ось. І тоді це може стати основним заняттям. Хто для вас приклад для наслідування? Хто у вас гуру чи зразок? Таких людей однозначно є доволі багато, так? Але я можу виділити декілька осіб, які мені дуже подобаються. Зокрема, це Тім Ферріс, це доволі такий загальновідомий персонаж у сфері онлайн-підприємництва у світі. Він один із перших, який почав публічно висвітлювати тематику цифрового кочівництва або так званих digital nomadів, тобто людей, які вільно подорожують світом, так, і ведуть географічно незалежну комерційну онлайн-діяльність. Також це Кріс Гільбо, наприклад, ще один цікавий персонаж, який відвідав всі країни світу і паралельно поєднував це з своїми онлайн-напрацюваннями. Це Джонні Уорд, інша людина, з якою я теж зустрічався, і для мене слугує таким хорошим прикладом для натхнення у плані тревел, так і у плані онлайн-бізнесу. І таких людей доволі багато. Орест, ви ще й письменник. Що пишете? Про що? В якому стилі? Ну, перш за все, блогерська діяльність в класичному плані це теж своєрідне письменництво, правда? Ось, якщо раніше люди робили якісь замітки, там мали свої колонки в друкованих виданнях, то зараз людина, яка фул-тайм працює блогером, теж своєрідно є письменником, адже вона весь час генерує певний текстовий формат, так, напрацювань своїх. Отже, я почав писати, взагалі, основи мого сайту openmind.com.ua лежать у дослідженні питань саморозвитку, де я там купався в своїй душі, там шукав шляхів до самореалізації. Тобто, типові речі, з якими стикаються молоді люди. Я його завів ще, коли мені було 20 роки, і згодом воно вже матеріалізувалося у щось більше.
От і в результаті ось ці мої всі дослідження і напрацювання вилились у книгу «Формула продуктивності», що є своєрідним, ну, своєрідною підбіркою, своєрідною хрестоматією різних способів мотивації, тайм-менеджменту, самовдосконалення. От серед яких людина може вибрати те, що підходить саме їй. Тобто моє завдання було протестувати, попробувати купу різних варіантів, адаптувати їх до наших реалій, так, показати, які можливості, а людина тоді собі вже вибирає те, що підходить до її діяльності. Ось. І мені дуже приємно, що ця книга доволі стала популярною в Україні. Не випадково, мабуть, звичайно, що ось. Я доклав до неї досить багато роботи, але десь доля, мабуть, успіху також тому є. Чи робили ви в житті те, про що жалкуєте, або хотіли би змінити? Беззаперечно, я робив дуже багато помилок. Там, не знаю, пари прогулював, ось гуляв, можливо, дуже багато, так, різні речі, але я не скажу, що це було безсенсовно, тому що так чи інакше воно в кінцевому веде тебе туди, куди ти рухаєшся, правда? І не факт, що якби якось одного дня не прогуляв пару, я би, можливо, не знайшов одну статтю, і я би не зустрів там згодом ту людину. Так? Тобто воно все між собою певним чином пов'язано. Або не факт, що я достатньо не довчився в університеті, і мене не взяли, мене були факти, що мене не брали на роботу, через те, що я був недостатньо компетентний в певній сфері. І це заставило мене шукати якихось інших шляхів до реалізації своєї цілі. Так? Тобто ми можемо подивитися назад, можемо зробити висновки, але шкодувати в будь-якому разі однозначно не варто. Поділіться планами на найближчий час. Планів є дуже-дуже багато, звичайно, що так. Якось так потихеньку я всіх розгрібаю, щось здається, щось ні. Але ну, серед найближчих це ми з сім'єю збираємося в Грецію. Там же в нас буде, якби я лишаюся, сім'я летить назад і туди прилітають наші читачі. Ось це кінець квітня, початок травня. Також на початок літа я збираюся видати ще одну книгу «Формула продуктивності». На початок літа я збираюся видати книгу «Формула мандрів», яка буде своєрідною хрестоматією подорожей. Ось, і вона буде продовжувати лінію формул, так, після «Формули продуктивності». Ось, ще в нас буде дуже цікава подорож в липні. Я вже придбав квитки на Азорські острови. Якщо хтось з глядачів не в курсі, це такі острови, які належать до Португалії і знаходяться посеред Атлантичного океану. Дуже цікава точка. У мене там буде зустріч з такими одним із найвідоміших мандрівників світу, в принципі. От. І я вже маю придбаний квиток в Гвінею, в столицю Конакри. Лише one way, в одну сторону, це Західна Африка, де я теж збираюся там відвідати ряд країн. Тобто це такі от нариси, так, звичайно, що якось я буду заповнювати час між ними, але це ось ці стержні, навколо яких буде формуватися мій мандрівний, туристичний і діловий рік також. Що порадити? Як бути щасливим і успішним? Кожен для себе вирішує, у чому він вбачає успіх. Так? Для когось це почати новий бізнес, для когось там купити машину, для когось там вільно подорожувати світом, для когось сформувати щасливу, здорову сім'ю. Тобто я, ясно, що не виступаю в якому разі людину, яка каже, як повинно бути. Я надаю інструменти до того, як можна реалізувати бажане у житті кожної людини. І хороший інструмент, якщо коротко, то що ви запитали, це принцип ікігай. Коли я готувався до поїздки в Японію, я, як правило, десь там трошки підчитую про культуру, про звичаї цієї країни, я натрапив на цей принцип. Якщо коротко, він визначає своєрідний там сенс життя або якийсь внутрішній двигун, що заставляє людину прокидатися зранку, вставати, йти на роботу і продовжити своє життя. І ікігай – це є своєрідна точка перетину між тим, що ти любиш, між тим, у чому ти компетентний і постійно покращуєш свої навички, між тим, що потрібно всесвіту, потрібно іншим людям, і між тим, за що платять гроші. Ось десь точка перетину між цими діяльності, це, мабуть, є так, та справа, якою є сенс займатися у житті кожної людини. Користуючись нагодою, зверніться до закарпатців. Ой, дорогі закарпатці, ви живете в надзвичайному регіоні України, так? Тобто ваша ця область межує Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, так? Тобто фактично це 5 різних країн, і ви однозначно знаходитесь найближче до Європи. Я відверто так вважаю Закарпатську область найбільш європейською.
І це кльово, тому що є можливість перебирати найкращу практику, адаптувати її у нас і бути своєрідним вікном так, України, руху на захід, що наша держава зараз успішно робить. Тому я впевнений, я дякую вам. Ось, і я впевнений, що у нас все буде круто. Що ж, Орс, дякуємо за цікаву, змістовну розмову. Вам удачі в ваших починаннях, планах, щоб все реалізувалося. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Попереду ще багато цікавого.